Ви знаєте, що Біблія завжди відповідає сама на свої питання. Хто там практикує таку штуку, коли читає Біблію і задає питання, читаючи далі, або просто роздумуючи над цим місцем з Біблії, Бог тобі дає або друге місце з Біблії як відповідь, або Бог тебе вертає назад. Чи така штука, що задом наперед, коли ти читаєш, ти розумієш, що те, що написано зверху, пояснює те, що написано знизу.